куда идти? Здесь за мной. Нет, я сейчас должна доснять. Отнимите, пожалуйста. Просто скажите, куда прийти, какой? Минагрополитики. Министерство агрополитики. Так, так, там. Алло? У Подрі там. Думаю, за хвилин 40. За хвилин 40 підійдіть туди, щоб вже були всі там на місці. Зробить прес-конференцію, щоб не було потім. Бо в нас тут люди деякі не знають, що відбувається. Розумієте, тут треба слухувати, знає ситуацію, яка є в Україні. В Дніпропетровську мені власне повідомили, йде блокування міської ради. Олександр Данилюк. Йдемо з нами. Спілкування з Данилюком. А де Кличко, не знаєте? Кличко не знаємо де. Там було якесь захоплення на цьому. В Міністерстві юстиції? Ні, сьогодні якісь там хлопці з кійками, з бітами були. Де саме? Мін'юсті. Мін'юсті в 3-й годині сьогодні було захоплення. А зараз? Зараз все спокійно, все тихо. Зараз ми йдемо спілкуватися з Олександром Данилюком, власне, спільна справа, онлайн-трансляція. Ось, йдемо з нашими колегами. Чесно кажучи, задовбала чекати надії тих людей, які два місяці морять. Там людей холодом, можна сказати. Да, поэтому говори, ви от зараз тому ми вже починаємо діяти так, як потрібно діяти. Тому що інакшим способом ми нічого просто не доб'ємося. Я дуже сподіваюся, що це люди мають якось зрозуміти рано чи пізно. Якщо ми вже з голими руками йдемо до них, знаючи те, що в них є автомати і так далі, ну тут же страх втратили всі. І вони не мають це розуміти прекрасно. Коли снайпера вбивають реально людей. Непонятно які, непонятно які. Це ситуація має бути під контролем у народу, а не в них. Наша позиція така, можливо, вона трохи радикальна, але вона така є. Ну, як ви гадаєте, що дає взагалі захоплення міністру? Ну, це багато чого дає, тому що сьогодні може бути вже введений надзвичайний стан. І надзвичайний стан може ввестися якраз цього міністерства. Ага. Тому блокування його, ми коли його заблокуємо, люди мають розуміти, що це треба підтримати. Тобто, інакше таким буде введений чином, надзвичайний стан. Тобто, заблокувавши Міністерство юстиції, ви можете заблокувати введення надзвичайного стану? Ми їм одним словом перекриваємо дихальні шляхи. Їх життєві функції, тобто те, що вони зараз будуть робити. Так обережно слизько тут. Ми хочемо, щоб вони цього не робили. І зараз вам Олександр скаже це по суті. Такий вузький прохід, я ударився трошки каскою, нічого, з моїм зростом це трапляється іноді. Добре, що в мене на голові каска, або як каже наш прем'єр-міністр, кіска. Ми вже дійшли до Хрещатика, зараз дуже такий сонячний день у нас сьогодні. Нагадую вам, що ми маємо спілкуватися з Олександром Данилюком, власне, спільної справи, координатор, оскільки, я розумію, організатор. Зараз дізнаємося більше конкретики, власне. Дуже цікаво почути саме його коментарі з приводу захоплення Міністерства юстиції. Що нам пишуть? Можу зачитати? Молодець, пишуть. Молодець. Вважаю, що чоловік говорив від імені всього українського народу, респект, справжні мужні захисники України, хай Господь береже вас. Тут люди підтримують те, що відбувається навколо Міністерства юстиції. Ті слова, які ми почули від одного з повстанців. До півгодини я зараз піду проконсультуюсь з Олександром.
І ми дамо вас проведемо в зал, де будемо давати. Добре, скажіть мені, будь ласка, ми ждемо здесь. Московський телеканал. Московський телеканал. Ні, ні, іспанський телеканал. Іспанський телеканал. Іспанський телеканал. Хорошо. Я жду здесь. Сделай. Отже, зараз ми збережемося і... А ти подумала, я русский, да? Да! С ума сойдешь! Це вас ображає? Я так хорошо говорю по-русски, с ума сойдешь! Далі не знаю. Ваші коментарі. Love it is Ukraine. Берлін, привіт. Now they are going to miss you. А ви откуда? Ми місцеві Україні. А, в Україні це? Так. Оля, це тебе дістріми, це Андрій, зараз. Подумай, то я маш біч, маш калєч. Дивіться, ви в онлайні зараз. Не треба, що, вивіт. Людина дуже образилась, що його спутали з росіянином. Насправді це іспанський журналіст, який володіє російською мовою. Ну, мене б теж, мабуть, образило, якщо мене з росіянином порівняли. Добре, ми зберігаємося, будемо через кілька хвилин.